5 років тому українці почали виходити на акцію протесту. Тодішній уряд Азарова заблокував підписання угоди про асоціацію з ЄС. Це був початок Революції Гідності. Як Майдан змінив країну та кожного з нас – тема зустрічі учасників Революції Гідності та львів'ян. На місці моя колега Марія Шиманська. Марічко, тобі слово. Вітаю, Назар. Сьогодні, в переддень 5-ї річниці Революції Гідності, у Львові зібралися, аби поговорити на тему, яка звучить «Майдан», що змінив хід історії. Насправді, події, які були 5 років тому, змінили не тільки історію України, а й Європи. Більше ми зараз поспілкуємося з учасником Революції Гідності. Доброго вам вечора. Це формальність, але представтесь, будь ласка. Добрий вечір. Мене звати Микола Латинський. Є член громадської організації «Молодіжний історичний конгрес», так само є учасник Революції Гідності, а саме 14-ї сотні самооборони. Пане Миколе, чому сьогодні, ми всі розуміємо, що Майдан змінив кожного з нас, змінив ціле українське суспільство і бачення європейців на Україну. Що саме змінив Майдан для вас? Що саме для мене Майдан змінив, перше, починається рух реформи в Україні, є можливість виїхати за кордон, відчувається якісь більше свободи в цьому суспільстві і рухаються зміни в напрямку держави. 21 листопада, 5 років тому, коли ми виходили на майдани наших міст, ніхто не міг уявити, що все закінчиться тим, що пролиється кров в центрі мирної столиці, анексією Криму і війною, на жаль, на Сході. Пам'ятаєте свій перший вихід на Майдан? Як це було? Перший мій вихід на Майдан – це було 21 листопада, але я тоді їхав просто з акції з Євронаступом. І так вийшло, що я лишився в цей період, поїхав на один день, і так лишився, що я вже практично пробув аж до 1 грудня на Майдані в одній курточці. Завдяки людям, які приходили на Майдан, допомагали людям, я і мав ще одягнутися, одягнутий був і теплий. І ця підтримка людей відчувалася, і тому там було бажання перебувати, і відчував, що це діло варто цього. Вам за розмову. Ми нагадаємо, що сьогодні відбулася зустріч учасників Революції Гідності із львів'янами. Згадували події, а зокрема Майдан, який змінив кожного з нас. Вже завтра в ефірі телеканалу НТА наша команда готує для вас марафон, присвячений старту Революції Гідності. Залишайтеся з нами на телеканалі НТА. Дивіться нас завтра обов'язково. Назаре, я передаю тобі слово. Дякую, це була моя колега Марія Шиманська, яка знаходиться в будівлі, де відзначають сьогодні день, коли розпочався, власне, Майдан. А ми продовжуємо. День Гідності та Свободи, річниця революції, що все починалося, з якими ідеями українці виходили на Майдан. Події 5-ї річної давності проаналізуємо у нашому спецефірі. Вмикайте НТА з 12.00 до 14.00 і почуєте думки тих, хто стояв біля витоків революції. Наживо зі Львова та Києва про події, які нас змінили.